Цього року ми проводимо вже 10-й ювілейний турнір Кубок Олімпія. І, відверто кажучи, коли ми це починали, ми не думали, що за 10 років ми знову будемо в цьому залі проводити цей турнір. І скажу, хоч не зважаючи на те, що сьогодні приїхало на змагання небагато команд, їх було всього 4, але гра як команд, так і окремих гравців, мені здається, на мою думку особисто, заслуговує там національного рівня. Нашій компанії приємно, що ми хоча б частково долучаємося до цього процесу. І з кожним роком я розумію, що такий вид спорту, як волейбол на Закарпатті, розвивається. І я думаю, що достойний рівень гри. Наша компанія підтримує багато спортивних подій. І в інших областях ми започаткували кубки з футболу, кубки з настільного тенісу. Тобто в Закарпатській області якраз цей вид спорту, він є ексклюзивним для нас. І завжди з приємністю, великою приємністю відкликаємося на запрошення. Хочу окремо подякувати шановному і любимим нами Матруничу Івану Івановичу. Він був ідейником цих змагань, і він, скажімо, кожного року організовував ці змагання, закликав нас проводити ці змагання, створював всі умови для того, щоб вони відбувалися.